надзвичайної повноважного посла Великої Британії в Україні, пані Джудіт Гофф. Джудіт, the floor is yours. Дякую, добрий ранок. I'll speak in English. It's always a pleasure. Доброго ранку. Мені завжди приємно говорити після мого канадського колеги, тому що наступні 5 хвилин я можу просто присвятити тому, що я можу погодитися з ними. Він насправді дуже полегшує мою роботу. Мені набагато менше треба сказати. Що я маю сказати? Об'єднане Королівство, було надзвичайно приємно підтримувати IFS, і я хотіла би привітати їх з їхньою роботою. Мені здається, що вони роблять надзвичайно важливу справу. І як уже сказав пан посол, це наші гроші так само, як і британські фунти, вони так само вкладені певною часткою в реформу в Україні. І ми розуміємо, що це важливі гроші, бо ми бачимо, як важливо мати ефективну виборчу систему, щоб українці довіряли їм, щоб українці мали певність в ній. Коли я дивлюся, я не знаю, чи ця певність зараз є, я дивлюся на те, що Рада, мабуть, одна з інституцій, яка має найменший рівень довіри в цій країні. І мені здається, що це трагічно, тому що у вас є в Верховній Раді певна кількість депутатів, які дійсно справді важко працюють для того, щоб реформувати цю країну, для того, щоб правильно донести ті зміни, яких вимагають людей, але воно ще не має наслідків. Як казав пан посол, жодна з країн не є ідеальною, ми бачимо різні погляди на політичне фінансування. Є європейський погляд про те, що чим менше грошей, тим краще в політичній системі. Ми знаємо, що є інші країни, які пропонують дуже багато, величезні кошти, які крутяться в політичних колах, певна кількість демократії. Мені здається, що ключовий момент тут – це прозорість. Коли я дивлюся на британську систему, прозорість – це основний момент. Ніхто не має мати можливості приватно скуповувати голоси, чи скуповувати депутатів, чи скуповувати політичні партії, чи впливати на них. І якщо гроші вливаються в систему, то маємо розуміти, як це відбувається. В нашій парламентській системі є дуже високий поріг переходу. Всі гроші, які надходять, вони мають бути зареєстровані, вони мають бути офіційно оприлюднені, мають бути показані, звідки вони надходять. І це дуже важливо. Це фундаментальна засада прозорості демократії і довіри. І мені здається, що нам теж треба це побачити. Нам треба побачити цей прогрес в Україні. Що ми дивимося? Що ми чекаємо через кілька років на виборах в Україні? Є зараз вікно можливостей, яке відкрито для України. Можливості реформувати виборчу систему. І мені здається, що найбільш фундаментальна реформа, яка зараз необхідна, це відновлення роботи Центральної виборчої комісії, для того, щоб люди довіряли результатам виборів. І мені здається, що ця реформа має відбутися якомога раніше. Оновлення функцій Центральної виборчої комісії. І так само я погоджуся з тим, що сказав пан посол, що маємо мати певне законодавство, яке буде забезпечувати те, що люди, які винні в порушеннях виборчого законодавства, зокрема і адміністративну, і кримінальну відповідальність, вони і понесуть. Так само хочу відзначити, що в мене є міністр, який працює в міністрі закордонних справ, він закінчив у в'язниці. Мені дуже подобався цей чоловік, мені подобалося з ним працювати, він був дуже хороший міністр, проте були проблеми з його витратами, і його посадили. Він зараз дуже відкрито став говорить про цей факт, проте це показувало, що система працює. Система, навіть які міністри не мають імунітету перед законом, це дуже важливо. Це показує, що система прозора. Мені здається, що це фундаментальні засади: прозорість, підзвітність і довіра. І мені здається, що з цими трьома речами ми можемо сказати, що Україна прогресує. Зараз я зупинюся на цьому, тому що я знаю, що є люди більш кваліфіковані, які будуть іти за мною на цій панелі сьогодні. Проте хочу запевнити вас, що ми будемо продовжувати реформу виборчого законодавства в Україні. Об'єднане Королівство буде продовжувати підтримувати всі реформи в Україні. Саме тому ми влітку проводили конференцію з реформ в Україні, тому що ми бачили, що Україна віддана реформації європейській, послідовному продовженню роботи з європейськими цінностями, і ми готові це підтримувати.